викидаємо суху гниль. Світлана – бригадирка і сортувальниця в одному з фермерських господарств області. А тут на ленті, якби то друга зміна. З господарства постачають картоплю, зокрема, в супермаркети України, розповідає агроном Богдан Василевський. Відбирають більшого калібру. Це вже восьмерка, десятка, одинадцять. Пошайність яка з гектара? Ну, 60 тонн. Копають картоплю спеціальним комбайном, який взяв у кредит, розповідає директор фермерського господарства Ігор Василевський. Вирощують, каже, весь борщовий набір. Ми маємо дві лінії переробки первинної. На одну лінію йде наборка на щеті, на РЦ, на продаж, на другу лінію йде на закладку в склади. На Хмельниччині триває сезон збору фермерськими господарствами овочів так званого борщового набору. 8 сільгоспідприємств вирощували картоплю на 265 гектарах. Про це Суспільному розповіла начальниця відділу управління розвитку агропромислового комплексу Ванда Сердюк. За її словами, основну кількість картоплі вирощують на городах, в особистих селянських господарствах. Картопля в нас всього, по всіх категоріях господарств, разом з населенням, картопля займає 62 тисячі гектарів. Питома вага населення по картоплі 99,5%. Цього року їхнє підприємство висадило картоплю на понад 100 гектарах, каже Ігор Василевський, інших овочів на 160. По 40 гектарів всіх остальних – буряк, столовий, морква, цибуля, капуста. Площі, каже директор, такі, як і минулого року. Проте врожайність менша через посуху. Місяць не було дощу, картопля не росла, так взагалі нічого не росло. Кого ще полив, то той ще щось трошки. Крім того, за його словами, не вистачає працівників, хоч підприємство на 85% механізоване. Ну, їх немає, їх просто немає. Механізаторів більше, а, скажімо так, не кваліфіковано. Тобто там треба мішка подати, там треба шланги зібрати, капельну стрічку. Якщо ми 50% механізаторів можемо забронювати, остальних ми не можемо забронювати. Ігор Василевський каже, зараз на овочівництві у нього працює 20 людей. Період збору, от зараз, мені потрібно ще мінімум 30 чоловік. Дефіцит кадрів та потреба платити їм більше, а також засуха призведе до зменшення площ вирощування овочів. Про це телефоном розповів консультант із реалізації овочів Іван Завийборода. Якщо людей нема, замість там условно 50 гектарів капусти, посадять 10, скільки зможуть убрати. Городина, каже, подорожчає, зокрема картопля. Я думаю, що максимально десь 35 гривень. Я думаю, десь це грудень місяць. Того, що всі розраховують на те, що буде імпорт картоплі, але в Європі також не урожай. Проблему з кадрами, за словами консультанта, дещо вирішить механізація підприємств. Треба купувати комбайни, лінії, щоб зменшувати кількість людей, задіяних в процесі вирощування. Питання в тому, що а за які гроші? Розвиток овочівництва, каже, можливий завдяки розширенню експорту. Фермер Ігор Василевський розповідає, для розширення цього напрямку важливий ринок збуту. Якщо буде кому виростити і кому з'їсти, значить розвинемо його. Скільки треба, стільки виростимо. Але треба, щоб всі державні закупки йшли напряму від фермера, що здешевить ціну на продукцію в першу чергу для держави. За словами Івана Завийбороди, якщо проблеми зі збутом та кадрами не вирішити, фермери дедалі більше відмовлятимуться від вирощування картоплі й інших овочів. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.